Минулої доби ворог продовжив використовувати забороненими мінськими домовленостями озброєння. На Маріупольському напрямку зі 152 мм артилерії обстріляли Мар'їнку, а з мінометів калібру 120 та 82 мм – Красногорівку і Широкіне. Також в цих районах російсько-окупаційний контингент вів вогонь з гранатометів та зенітних установок. По Мар'їнці стріляв і снайпер. На Луганському напрямку противник. Використовуючи міномети, гранатомети великокаліберні кулемети, вів вогонь по Новоалександрівці, Трьохізбенці, Балці Кошарній, Кримському та Лопаскіному. Також Кримський обстріляв снайпер. На Донецькому напрямку бойовики використовували міномети, гранатомети, великокаліберні кулемети, обстрілюючи наші позиції в районі Авдіївки та Луганського. А зі 122-мм артилерії вели вогонь по Новобахмутовці. Загалом за минулу добу відбувся 21 обстріл.